національний страйк. Спочатку студенти оголосили попереджувальний загальнонаціональний страйк. Сьогодні, в зв'язку з порушенням прав людини, непідписанням угоди про асоціацію, загальнонаціональний страйк вже не попереджувальний. Він дійсно має бути загальнонаціональним. І вже з понеділка всіх студентів від імені Координаційної ради студентства в Чернівцях, нашого Євромайдану Чернівецького, ми оголошуємо, що всі студенти мають приєднатися до загальнонаціонального страйку. І в понеділок ніяких пар. Звичайно, сьогодні тільки ті студенти, які зараз тут присутні, ви маєте можливість донести не тільки через соцмережі. Соцмережі – це, звичайно, добре. Але соцмережі – це активність тільки в соцмережах. Говоріть своїм друзям, своїм батькам, щоб вони виходили на вулицю. Обов'язково говоріть своїм групам, щоб вони не сиділи на парах, тому що це вже не зарти. Сьогодні били, вчора, позавчора, били наших колег, студентів зі Львова, з Тернополя, з Харкова, з Києва, а завтра будуть бити нас. Тому ще раз закликаю, студенти, всі на загальнонаціональний страйк з понеділка включно. Слава Україні! Дякую.